Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні в нас в гостях Дар'я Маркович. Детальніше розкаже про створення власного інтеграційного центру та про впровадження політики соціальної згуртованості. Добрий день, дякуємо, що прийняли наше запрошення. Розкажіть, будь ласка, як давно ви приїхали до Мукачева та як адаптувалися у нашому місті? Певно, як і більшість переселенців, я переїхала зі своєю родиною в Мукачево в 22-му році, саме в березні, коли ми виїхали з Маріуполя, і вже майже 2,5 роки знаходимося тут, живемо, дружимо, працюємо і створюємо щось на користь і благо всієї громади. Як давно займаєтесь активною громадською діяльністю, як впливаєте на соціальну згуртованість? Насправді, я за своєю освітою вчитель української мови і літератури, тому свою діяльність я почала зі школи. Але, на жаль, пропрацювала там всього рік, оскільки мої погляди не співпадали з поглядом директорки школи, і ми вимушені були попрощатися. І саме у 2015 році я дізналася, що в Маріуполі існує така організація, як «Маріупольська спілка молоді», і вирішила пов'язати своє життя з цією неймовірною командою однодумців і такої великої родини. І саме з 2015 року я з ними, і ми займаємося важливими соціальними громадськими проєктами, які допомагають, які підтримують і показують, що ми всі разом можемо зробити щось більше. Розкажіть нам, будь ласка, про ці соціальні проєкти. Можливо, на чому найбільше акцентуєте увагу під час їхнього створення? Ми завжди думаємо про людей і про тих, хто знаходиться навколо нас. Тому що ми впевнені, що не може нічого існувати для людей без людей, для молоді без молоді. Тому перед тим, як впровадити, запустити, запропонувати нашим партнерам якісь проєкти, ми проводимо або певне дослідження, або певні якісь громадські слухання для того, щоб дізнатися думку людей про те, що їх турбує, що їм важливо, що їм болить і чого їм не вистачає. Саме так ми працювали в Маріуполі і тепер працюємо в Мукачево. Тобто перше ми дізнаємося думку людей, а потім створюємо якісь проєкти. Так було і в 2014 році, коли почалася війна на сході України, і ми відкривали такі проєкти, як центри підтримки родини, де переселенці з Донецької, Луганської області, місцеві жителі могли прийти родиною, привезти дітей. Працювала велика команда психологів, соціальних педагогів, терапевтів, вихователів. Ми відкривали молодіжні центри, 5 в місті Маріуполі і 2 поза його межами. Це була така велика, тепла родина молоді і нас, коли ми працювали згуртовано, і молодь відчувала себе в безпеці, в довірі. Це були абсолютно безкоштовні такі безпечні простори, де можна було прийти, там, зробити уроки, попити чай з печеньками, подивитись якийсь фільм, відвідати якісь безкоштовні заняття з арт-терапії, з фото-відеомайстерності, журналістики, спортивні заходи. Можна було впровадити свій соціально значимий якийсь проєкт до 5000 гривень ми давали, і там молоді це дуже подобалося, і вони збиралися великими-великими компаніями, там понад 30 людей в одному приміщенні, і вихідні дні, і після школи, і це було дуже класно. Ми працювали над створенням молодіжної ради в Маріуполі. Ми працювали з командами Донецької, Луганської області, які створювали власні інноваційні проекти і могли отримати до 5000 доларів на саме реалізацію впровадження цих ініціатив в власних громадах. Але, на жаль, повномасштабне вторгнення все змінило, і ми приїхали сюди, але не зупиняємося, і, як ви вже сказали, створили в Мукачеві інтеграційний хаб, платформа спільних дій, який досі функціонує, і це прекрасно. І саме це говорить про соціальну згуртованість, оскільки перед тим, як його відкрити, ми також зібрали
багато людей. Це були і активісти, і представники молоді, і представники місцевої влади, люди з інвалідністю. І пані Уляна Токарєва провела стратегічну сесію, під час якої ми зібрали головні думки, головні побажання. І взагалі запитали, чи потрібен людям такий простір, чи потрібен їм хаб, де майже одностайно, одноголосно вони сказали про те, що так, це потрібно, це варто зробити. І вже після того ми дали заявку на наших партнерів, з якими ми працюємо дуже давно, програму ООН і ОВК БООН, які нас фінансово підтримали. І саме завдяки такій згуртованості і спільній роботі народилося наше дитя, інтеграційний хаб, який функціонує, в якому можна прийти і будь-який день побачити, як там відбуваються якісь заходи, тренінги. Працює молодь, працюють з дітьми, працюють з родинами, з жінками. І це дуже класно. А чому важливо взагалі створювати такі інтеграційні хаби на теренах громад? І які послуги ви надаєте безпосередньо у вашому хабі? Це важливо, тому що дуже довго, на жаль, це історичні передумови, Україна була досить розрізненою в плані схід-захід. Там східні області, західні області, тому що там це насаджувалась політика ще з царських часів і ще там, певно, раніше. І тепер, коли люди розуміють, що ми єдина країна, ми єдина родина, ми єдиний народ, і неважливо, якою мовою ти спілкуєшся, якщо в тебе душа болить і серце там за Україну, то ми єдині і маємо працювати, творити все разом. І притягнути один одному руку. І саме такі простори, вони об'єднують людей. Вони дають зрозуміти, що та людина, яка поруч з тобою, це не проблема, це ресурс. Дають зрозуміти про те, що якщо ти чогось не знаєш, то можна навчитися у того, хто поруч. Дають зрозуміти, що ти не один у своїх думках, у своїх мріях, у своїх бажаннях, то у своїх проблемах і болях. Саме такі простори допомагають об'єднати людей, тому що неважливо, ти прийшов на навчання або навчати, ти пішов туди за підтримкою або ти надаєш таку підтримку. Такі місця об'єднують і показують, що ми можемо разом і разом ми сильніші. Певно, тому їх треба створювати. І якщо говорити про послуги, які надаються в хабі, то він є абсолютно безкоштовним для всіх, хто хоче створювати щось нове, творити, писати проекти, проводити навчання, заходи, тренінги. Треба просто там прийти, записатися, обрати собі дату. Там є і тренінгова зала, і студія звукозапису, переговорні кімнати. Саме тепер там ще на базі хабу працює центр життєстійкості, і послуги, яких можна знайти перелік на сторінках Фейсбук Ради жінок Донеччини, нашої дружньої організації, слідкувати за новинами. Там дуже класно, правда, треба туди приходити і проводити час разом. І за вашими спостереженнями, чи ініціативна молодь на Закарпатті, чи активно вони підтримують ваші ідеї, впроваджують їх? Та декілька слів про те, які ідеї ви в майбутньому хочете реалізувати на теренах громади та міста. Молодь на Закарпатті активна, але чомусь це не дуже можна побачити в якійсь соціальних мережах, або вони якось мало, певно, висвітлюють свою діяльність. Тому що я помітила, що молодь робить дуже багато корисного, впроваджують свої маленькі проекти, вони допомагають там переселенцям або людям більш літнього віку, запускають якісь свої музичні проекти, але не показують це на загал. Я не знаю, чому, або вони соромляться, або це просто добро, яке ми даємо, відпускаємо для людей, да, і не говоримо про це. Але взимку у нас був великий проєкт «Лока ідей», і туди прийшли поруч із великими такими командами, організаціями, які вміють впроваджувати проєкти, вміють писати їх. Прийшли просто дві команди молоді, які мали свою ідею, які її захистили, і одна з них отримала фінансування. Камон, це дуже класно. Ну, тобто молоді є, у них є класні ідеї, вони хочуть відкрити молодіжний центр в Мукачеві. І це так дуже показово про те, що потроху-потроху щось рухається,
щось розвивається. Мені здається, що, можливо, їм не вистачає такого лідера, людини, яка б їх згуртувала навколо себе і повела би вперед. Тому що я бачу, що вони запалюються, як бенгальський вогник, дуже яскраво, дуже класно, але дуже швидко згорають і потім не доводять, на жаль, свою ідею до кінця. І це дуже шкода, тому що ідеї класні, вони є. Тому, певно, не вистачає такого лідера або лідерки, які згуртують молодь навколо себе і поведуть вперед. Але я впевнена, що це обов'язково станеться. Ми знаємо, що тепер оновили склад молодіжної ради в Мукачеві, і хлопці, дівчата вже проходять певне навчання. І думаю, що за їх каденцію ми побачимо дуже багато цікавих ініціатив і якихось проєктів. А щодо того, що ми плануємо впроваджувати тепер, то саме зараз у нас запускається класний проєкт про жіноче лідерство, відновлення та згуртованість громади за фінансування програми ООН і підтримки уряду Франції. Це проєкт про жінок, які хочуть щось змінити в своїй громаді. Він буде на три міста – Свалява, Ужгород та Мукачево – і покликаний підтримати тих ініціативних жінок, які хочуть змінити щось в своїй громаді, але поки, можливо, не знають, як це зробити. Тобто ті, хто хочуть увійти у склад, наприклад, Ради ВПО або в якихось такі структури організації, які можуть впливати на розвиток громади. І саме для них ми будемо проводити серію навчальних заходів, серію тренінгів, і наприкінці команди з трьох міст можуть отримати фінансування від програми ООН до 5 000 доларів на реалізацію своєї соціально значимої ідеї, яка змінить життя в їх громаді на краще. Тому слідкуйте за нашими сторінками в соціальних мережах. Хочу ще раз нагадати про те, що Маріупольська спілка молоді тепер називається Центр експертних рішень та адвокації. Будь ласка, Інстаграм, Фейсбук, забивайте назву, заходьте до нас, слідкуйте за новинами, тому що попереду дуже багато цікавого. А коли ви організовуєте ось такі проєкти, чи активно в них беруть участь місцеві жителі? Чи проявляють цікавість? Так, і це дуже класно, тому що ми бачимо, що є багато реєстрацій, і це не просто реєстрації там для галочки, тому що у нас є там певний пул відкритих питань, де треба написати свою мотивацію, чому ти хочеш взяти участь в проєкті, чи своє бачення того, що ти хочеш змінити. І дуже класно, що люди, як знаєте, після довгої зими так струснулися і починають активно приймати участь в схожих проєктах, реєструватися і доводити до кінця. Ми бачимо це і по підприємництву, і по соціальному підприємництву, і по лідерству, і по молодіжних програмах, і це дуже класно. Тобто люди реєструються, і їх немало. Дякуємо, що завітали до нас та розповіли нам про роботу свого інтеграційного хабу. Дякую. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з телеканалом М-Студіо. На все добре.